Пейтер Фолвівська дитяча мистецька школа, що на Виноградівщині, має піввікову історію. В основному творчості та грі на народних інструментах тут навчаються діти етнічних угорців. Талановиті учні з відданими викладачами часто представляють наш край і за межами держави. Без їхніх виступів не обходяться святкові заходи і народні фестивалі в районі і області. Стара будівля, у якій займаються, не оновлювалася десятками років, оскільки з бюджету на поточні ремонти коштів не виділяли. Дах прочекав, стіни вкривалися вологою, холодні приміщення. Все це загрожувало подальшому існуванню музичної школи. На жаль, нас криша, дах треба було поміняти, і то велика для інструментів, це велика проблема, коли дах тече. І тим більше опалювальна система, в залі було холодно зимою, ну, хореографію тяжко було займатися і в класах, і дуже неекономно було використовувати застарілу систему, коли за газ платиться. Завдяки міжнародним творчим конкурсам, в яких беруть участь учні Пейтер-Фолвівської школи, про проблемне приміщення, у якому доводиться займатися дітям, дізналися за кордоном. Угорські благодійні фонди спільно з представниками культурних товариств та урядових програм надавали фінансову допомогу на відновлення будівлі. Завдяки цим поїздкам створюються зв'язки, бачать наші досягнення, бачать наші результати і виділяють велику увагу нашим дітям, допомагають і підтримують наш колектив, нашу школу. Воно відбулося за допомогою фінансування Міністерства зовнішньоекономічних зв'язків та закордонних зв'язків Угорщини, а також через програму «Східне партнерство», а також благодійним фондом «Едют Міндоні Квіртоло Пітвань», так воно називається угорською. Те, що Затисянська мистецька школа – важливий культурний центр угорців на Закарпатті і Виноградівщині, зокрема, довели концертом, що став своєрідним звітом талановитої молоді.